Фестиваль «Різдво у Франківську» триває в обласному центрі. Стартував він вчора архієрейською літургією за участю митрополита Володимира Війтишина. Як розповів один з організаторів Ігор Дем'янець, це розширення фестивалю «Коляда на майзлях», щоб заохотити колядувати на Прикарпатті ще більше колективів. Ми хотіли в цьому фестивалі представити велику географію нашої країни, найперше, адже будуть колективи і з Волновахи, і з Києва, з Одеси сьогодні виступає, з Луцька, тобто різні колективи. А зараз фестиваль вийшов за меж монастиря, де відбуваються основні концерти, і цього року заплановано 3 концерти, які відбуваються на Вічовому майдані. У другий день фестивалю на Вічовому майдані співатимуть 4 колективи, серед них і гості з Волині. У Франківську колядуватимуть вперше. В цьому році з Івано-Франківська починаємо свої різдвяні гастролі по Україні. От перше місто ми Івано-Франківське, далі їдемо, ще повертаємося в Луцьк, потім на Київ і далі по Україні аж до 27 січня. Квартет «Дольче» для фестивалю вибрав колядку «Три славні яйцарі». Чомусь вона так припала нам до душі, ну і хотілося б бути так, знаєте, всі загальновідомі вже переколядували, і звичайно, що сьогодні будуть колядувати, треба було, щоб так не повторитися і бути цікавим. Триватиме фестиваль тиждень. Завершиться він гала-концертом за участю 15 колективів. Оксана Василик, Ігор Струк, ТРК «Карпати».